Гарним продовженням нашої квіткової теми стане книга легенд «Квітка моя чарівна», яка точно зачарує своїми історіями усіх дівчат. А як вона може не зачарувати, коли так казково і пишно оповідає про походження відомих нам квітучих рослин? Ось уявіть лише, що яскравий барвистий мак – це тендітне творіння величної ночі та володаря солодких снів. Що над появою ніжного буску попрацювали разом і сонце, і веселка, а на маленькі маргаритки перетворились нічні зірки. Захоплює? Тоді нумо читати квіткові легенди. З цієї чудової книги ти дізнаєшся, чому серед колосся з'явилися волошки, чудесні сині квіточки, які нагадують шматочок неба, чому квітка сонця соняшне завжди наслідує рух золотого сонячного диска, обертаючись в його сторону. Чому чудові ніжні квіти лілії прокидаються з сонцем і засинають з його заходом? Про те, як веселий, безтурботний дитячий сміх зробив те, що не підвладне було ні силі, ні хитрощам, розкрив квітку жовтого тюльпана, в замкнутому бутоні якого певний час перебувало людське щастя, оскільки пора нашого дитинства справді єдина пора всього нашого життя, коли іноді прозирає справжнє щастя. На тебе чекає захоплююча подорож, квіткове царство, а чудові ілюстрації подарують естетичну насолоду.